Я не думаю, що ми маємо винити ковід. Пам'ятаємо вже крилату фразу, що розруха не на вулицях, а в головах людей. Я думаю, що з ковідом це доволі подібно. Ми побачили, що насправді дуже важко об'єднати людей, наприклад, для того, щоб ми всі оберігалися, для того, щоб всі носили маски, для того, щоб убезпечували один одного. Ми розуміємо, що ми живемо в такому доволі хаотичному світі, де кожен має свої інтереси і поводиться відповідно. Тому чи винен ковід в цьому, чи все-таки в нас немає цієї колективної відповідальності? Я думаю, що радше друге. Як на мене, карантин показав, що ми можемо бути дуже ефективні в роботі онлайн. Ефективні, але я не думаю, що це лише єдиний критерій, по якому ми хочемо міряти наше життя. Знаєш, як є здорова їжа, є корисна їжа. Інколи вона буває і здорова, і корисна. Так от, з точки зору здоровості, ефективності – так. А корисності і приємності – тут є питання. Я думаю, що нас очікує, не думаю, що карантин вже повністю пройде і його вже не буде, він буде повертатися до нас, але нас очікує вміння поєднувати одне з другим. Так? Тобто ми будемо пробувати шукати оцю здорову і корисну їжу, ефективність поєднану з приємністю у нашому спілкуванні, навчанні, викладанні, житті.